2,5 мільйони витратили своїх особистих грошей? Ні, не всі. У мене є і особисті, і не особисті. 3 мільйони задекларовані, я гривневий мільйонер. За відчуження майна ви отримали за 2017 рік, бо декларація за 2018 ще не подана, але 2,5 мільйони. У мене 55, я підприємець, у мене декілька магазинів одягу, дуже цікаво. От я торгував з Туреччиною на 90-х роках, всі знають, місто Кам'янське, це Дніпродзержинськ. Я продав один із своїх магазинів. У мене є ще магазини. Це і не за того, що там я хочу вкласти. Зачекайте, давайте конкретніше, бо все-таки гроші є гроші, мільйони, вони великі. Магазин Грейт, вулиця Сировця, 6 раніше. Це ці гроші, які ви продали, це цей магазин, який ви продали в якому році? Рік тому, рік з чимось тому. І де ви його продали? Кам'янське місто. Я з міста Кам'янське народжений. Це провінційне місто? Провінційне, але... І там справді магазин може коштувати 3 мільйони? Це 250 тисяч населення. Місто, як порівняє, давайте, Тернопіль, приблизно як Тернопіль. Червона лінія, сама класна локація, 310 квадратних метрів. Магазин з гарною історією. Чому не буде так коштувати? Це все пройшло по банкам, сплачений військовий збір. Я не знаю, скільки може коштувати нерухомість. Я більше знаю, наприклад, теоретично, скільки нерухомість в моєму рідному місті буде коштувати. Я вас запитую. 100 тисяч євро, так будемо казати, 300 євро за квадратний метр. Ну, це ціна... проста ціна, навіть занижена. У мене ще є по 300 метрів, у мене є об'єкти, я не бідна людина, але не в цьому ж справа. Тобто, правильно я зрозумів, 2,5 мільйона ваші особисті кошти? Чи ще? Ні, у мене є ще кошти підприємців, які мені допомагають. Якщо ви скажете, назвіть, будь ласка, підприємців... Я розумію, що це на заставу поставлені особисті кошти Віталія Купрія. Так нема. Є пул грошей, коштів, які фінансуються і застава, і далі йде там виборча кампанія. Я там білборди розміщую в Київській області, я газети, там 500 000 тираж роблю. І це все проходить по фондам, це все сукупність коштів. Фонди чиї? Фонд кандидата в президенти. Кошти від кого йдуть в фонд кандидата в президенти? Різні можуть бути моменти. Я зараз не буду відкривати. Це фінансовий звіт, ви побачите. І від мене в тому числі, і від певних підприємців. Тобто є люди, які готові вас підтримати? Ви, мабуть, не розумієте, як працюю. Я 7 разів штаби очолював виборчі. Пане Віталію, перепрошую, я розумію, як працюю. Просто за дивним збігом обставин деякі партії фінансують пенсіонери. Я не хочу зараз перераховувати. Журналісти робили сюжети, я закінчу, так? І коли приїжджали до тих пенсіонерів, вони робили вклад офіційно по документах, вони були представлені, так? Рух чесний є такий, який цим займається. Писав неодноразово статті. Ти приїжджаєш до цього пенсіонера, він жертвує 8 чи 9 тисяч на партію, а таких пенсіонерів може бути 100, а виявляється, вони нічого не давали. Ви розумієте, що я та людина, яка заявила, одна із перших, те, що не просто там Порошенко прокрався або Гройсман, а то, що директор НАБУ і всі детективи НАБУ працюють зараз проти нас, українського народу. Вони беруть по мільярду, нічого не розслідують. В цій ситуації я скажімо, під лупою такою. І якщо би я щось неправильно сказав і НАБУ, і НАЗК, повірте мені, вони б уже тут були черги, стояли би і розслідували там якісь там оборудки. Нічого немає. Всі гроші проведені, згідно закону оплачені податки. У мене нема великих кампаній. Ви просто, може, хтось думає, що там ми, не знаю, мільярдами, там, я не знаю, ворочаємо. Ні. Декілька мільйонів гривень направлені на виборчу кампанію. Але у мене гарно Фейсбук, 1,5 мільйона підписників. У мене дуже гарно, без грошей абсолютно розходяться мої новини. Люди дивляться, і я думаю, що результат буде все рівно.